Всім привіт! Мене звуть Максим Лінник, і це новий проект редакції «Файнощі». Досить поганих, неприємних, пригнічуючих новин. Трупи, нардепи, педофіли. Фу на них! Жужжать, як ось цей дрон. Ми відправляємося на пошуки хороших новин. Я була в прекрасній країні. Репетируємо спектакль «Лиса певіця». Внучка, у мене день рождения. Я навчилась складуватися пополам. Купив 2 банани, один уже почти даю. Вперед за файнощами! Полетіли!